Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. В ефірі новини, у студії ведуча Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Паломники з Польщі, Канади, а також з Львівської, Івано-Франківської, Київської і Вінницької областей вирушили з Тернополя на загальноукраїнську прощу. 46-річний британець, який подорожує світом, щоб допомагати онкохворим, сьогодні прибув до Тернополя. Велосипедисти з Києва і Фінляндії приїхали в обласний центр під час промотуру «Євровело». Майже 1500 паломників, які йдуть до Марійського духовного центру Зарваниця, станом на 18-ту годину подолали 28 кілометрів і прибули до села Струсів. Тут вони заночують. Попередні віряни зупинились у Микуленцях на перепочинок. Там відбулась молитва у храмі Пресвятої Трійці. Зазначу, на загальноукраїнську прощу приїхали паломники з Польщі, Канади, а також з Львівської, Івано-Франківської, Київської і Вінницької областей. Із Тернополя вони вирушили сьогодні о 9-й ранку. Як це було – далі у сюжеті. Паломники о 8:30 збираються поблизу архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі. Формуються у групи по 30-60 прочан. Наталія Галенцьо прибула на прощу з Канади. Тема разом із родичами. Я вже 20 років живу в Канаді і час від часу приїжджаю додому, прилітаю. Ну і кожного разу мені не виходило. Цього разу з родиною ми вирішили зробити це паломництво. Цю прощу ми присвячуємо вінчанням моїй племінниці, вона 2 серпня вінчається. 14-річний Володимир Ястремський зі Львова бере участь у прощі до Зарваниці перший раз. Мене цьоця одна, вона третій рік вже йде, а я перший рік, ну, з досвіду знаю її. Її довіряю, йду з нею, ніби вона йде вже третій раз, я йду тільки перший. Ну, моя сестра ходила, я йду тільки перший раз, ну, думаю, все буде добре. Дорога, надіюсь, буде дуже легка, на світле небо, досить ясна погода. Прочани о 15-й годині доходять до Микуленець, йдуть центральною вулицею міста. Прочани пройшли 18 кілометрів. Зараз знаходяться у Микуленцях у храмі Пресвятої Трійці, де буде відбуватись зупинка. Наталія Бабусюк разом із сім'єю приїхала з Києва. Важко, але в тому є таке, знаєте, якесь, напевне, духовне піднесення. От воно стимулює просто. Людина розраховує на кінець, що там має, що тебе там чекає впереді. Хочеться відчути, віддати ту пожертву, яку собі намірив. За сім'ю, за державу, за родину. Адам Басі Рузгане навчається в Тернопільському виші. Я перебував у будинку, і я побачив, як люди ходять групами. Тож я подумав, що вони просто ходять містом. Але спілкуючись з кількома із них, я зрозумів, що вони прямують у Зарваницю. І це святе місце. Я йду, щоб його побачити. Ми йдемо 2 дні. Але люди йдуть по тижню часу з Хмельницька. Вони йдуть вже фактично, вони вже мають десь бути в Зарваниці. Вони вийшли ще в понеділок. Хмельниця, Подільська. Люди йдуть насправді довше набагато, ніж ми. Буде дуже багато єпископів, синоду єпископів нашої церкви. Але найтаким престижнішим у нас це буде глава нашої церкви, блаженний Святослав Шевчук. Також багато гостей і кардинали з-за кордону. Зарваниця набирає статусу такої пізнаваності в світі, тому що вона входить до невеликої кількості відпустових міст Європи. Тобто про Зарваницю знають, про її чуда знають. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, організовані прощі до Зарваницького духовного центру відбуваються з 1989 року. Щорічно на початку липня проводиться всеукраїнська і молодіжна прощі, на яку збираються прочани з усіх областей України і з-за кордону. Також протягом року відбуваються професійні прощі, які започатковані з 2002 року. Про це нам розповів керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії отець Олег Харишин. Марійський духовний центр – це одна із найбільших подільських святинь Української греко-католицької церкви.
перша дерев'яна капличка на місці, де зараз центр, була збудована у 1240 році, а, власне, Марійський духовний центр розпочали зводити у 1996 році і відкрили у 2000-му. Активісти громадської організації «Автоєвросила Тернопіль» повертаються додому. Відповідь від влади отримали. Зазначу, сьогодні активісти третій день протестували у Києві під стінами Кабінету міністрів і Верховною Радою України. За словами учасника акції тернополянина Ігоря Красновського, автомобілісти вимагали від влади знизити податкове навантаження при ввезенні авто з-за кордону в Україну. Також хотіли, щоб влада відмінила ухвалення постанови, згідно з якою Кабінет міністрів надав дозвіл поліції – перевіряти автомобілі на іноземній реєстрації і застосовувати до них штрафні санкції. Ми вже повертаємося додому. Тимчасово призупинена дія указу Гройсмана стосовно того, що патрульні мають вказівку від пана Аватова зупиняти євробляхи. От. І, тобто призупинені репресії стосовно євроблях. І друге, прийнятий сьогодні в першому читанні, проголосований 200, в районі 260 голосів депутатами законопроект Жаніною про розмитнення. Ми повертаємося вже всі додому, якраз всі в дорозі. Чи задоволені ми? Ми задоволені дуже тим, що ми все-таки заставили їх сьогодні вийти на роботу і прийняти цей законопроект. Так, за три дні, тому що в них вже починаються канікули. І третє, на рахунок прямої відповіді, чи задоволені ми саме цим проектом, звісно, що ні, тому що там є один пункт, який не влаштовує ні одного з нас, власників автомобілів на євро-номерах. Це акциз, непомірний акциз, який вираховується по певній схематиці, і він дуже-дуже дорогий. Тому ми, так, ми готуємо альтернативний проект, і в вересні ми будемо відстоювати, значить, своє право на те, що вживані автомобілі – це не є підакцизним товаром. І ми будемо або вимагати нульової ставки, або дуже-дуже низької. В 11 населених пунктах Тернопільщини відновили енергопостачання. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. Зазначу, через буревій 12 липня в окремих населених пунктах області зникло світло. Зокрема, у Бережанському районі у двох населених пунктах, у шести – в Борщівському, в одному – в Тернопільському і у двох населених пунктах у Теребовлянському районі. Також через несприятливі погодні умови у Борщівському районі через буревій повалило три дерева, а у Збараському в селі Охримівці дерево впало на дах будівлі. За словами Володимира Фаріончука, станом на 14-ту годину наслідки буревію ліквідували. 46-річний британець Марк Елісон подорожує країнами світу, щоб допомогти онкохворим, які лікуються у хоспісі Святого Бенедикта у Великій Британії. Свою подорож під назвою «Навколо світу» чоловік розпочав у 2007 році із Британії і поділив її на 9 етапів. Дорога із Белграду до Києва – п'ятий етап благодійного маршруту Марка. 13 липня, у свій день народження, Марк Елісон прибіг у Тернопіль. Спілкувалася з ним Богдана Сарабун. Благодійну подорож з Сербії до України Марк Елісон розпочав 7 червня цього року. Із Белграда до Тернополя він подолав 850 кілометрів. Ідея прийшла, коли моя матір захворіла на рак, і її помістили у хоспіс. І тоді прийшла ідея допомагати закладам, які піклуються про онкохворих. Я пройшов Сполучені Штати, Австралію і тепер у Європі. Мандрує Марк разом з Чаппі. Це пристрій, розроблений для арктичних подорожей. Спеціально для чоловіка його переробили. Чаппі обладнаний сонячною батареєю для зарядки мобільних пристроїв. У ньому Марк возить речі і спить. Важить така спецмашина 140 кілограмів. Щодня з таким багажем Марк Елісон долає більше 40 кілометрів. До подорожі я готувався у тренажерному залі, робив силові вправи. Це й допомогло мені тягнути такий важкий чаппі. У Марка Елісона є власний блог, у якому він описує кожен день свого маршруту. За допомогою сайту чоловік збирає гроші онкохворим. Тут можна переглянути, хто і скільки коштів перерахував. Також можна відкрити мапу і побачити, де саме перебуває Марк.
Люди стежать за мною у моєму блозі rungeorgeran.com. Там вони перераховують на електронну адресу хоспісу Святого Бенедикта кошти. На цьому п'ятому етапі подорожі я назбирав 35 тисяч фунтів. Подорож Марка розпочинається зранку і завершується о 7 годині вечора. Під час перерви мандрівник спілкується з місцевими жителями. Люди реагують винятково позитивно, особливо в Україні. Вони зупиняються, машини зупиняються по дорозі. Вони роблять зі мною селфі і всіляко допомагають. Марк Елісон показує фото дружини. Розповідає, 12 липня було 4 роки, як вони одружилися. Чоловік каже, вона чекатиме його у Києві. Закінчиться п'ята частина маршруту у Києві. Шостим етапом стане дорога до міста Астана в Казахстані. Останній етап запланований на 2026 рік. У загальному Марк Елісон хоче побувати у 20 країнах світу на 4 континентах. Це 32 тисячі кілометрів. За 5 пройдених етапів Марку вдалося зібрати 305 тисяч фунтів. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Киянин Олександр Папірний та велосипедист із Фінляндії Марко Бун завітали до Тернополя. 7 липня зі столиці України вони розпочали велосипедний промотур, який проходить українською ділянкою туристичного маршруту «Євровело-4». Фінальною точкою поїздки буде польське місто Краків. Наразі велосипедисти проїхали 550 кілометрів. Загальна протяжність маршруту складає понад 800 кілометрів. Туристи побували в Острозі, Кременці, завтра зупиняться у Бережанах. За словами Олександра Папірного, мета цієї подорожі – запис маршруту та його маркування. Маршрут номер 4, він йде з Франції до України. Є ця частина маршруту Київ-Львів. Ми, власне, розвідували і прикладали таким чином, щоб це вписувалось в критерії Євровела. Тому що там є певні такі критерії, це, щоб маршрут не йшов завантаженими автомагістралями. Перше, це те, що це може бути небезпечне. Друге, для туриста це не цікаво. Ну, що він побачить просто на автобані, так, серед машин. По-друге, це мають бути другорядні дороги, які матимуть тверде покриття. І серед між містами має бути приблизно 70-100 кілометрів для того, щоб туристу комфортно було подолати цю відстань за день, щоб він на наступний день так само міг таку ж відстань подолати. І ось у нас, власне, з Києва це вже 7-й день, і у нас десь так в середньому такі дистанції, тому що ми попередньо планували і розробляли ось цей маршрут, як він буде пролягати, через які міста. My neighbor had been to Ukraine a few times. Мій сусід був в Україні раніше декілька разів. 2 місяці тому він порекомендував Львів як гарне місто. Я вирішив їхати на велосипеді. Це вже 10-те літо я так подорожую. Завжди 1 або 2 тижні я їду. Їздив по Фінляндії, деякими країнами Європи, а також Австралією, а зараз Україна, а потім Польща. Київ дуже гарний. Я думаю, Острог теж гарний. Тернопіль, мабуть, одне з найкрасивіших міст, яке я бачив, ці схили і поля. Дуже гарно. Hills and fields, really nice. Зазначу, Євровело – це європейська мережа багатоденних велосипедних маршрутів. Проект розробила Європейська федерація велосипедистів. Загальна протяжність маршрутів Євровело складає понад 60 тисяч кілометрів, із них понад 20 тисяч уже облаштовані і використовуються для туризму. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині дощитиме, місцями можливий град. Вранці і вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температурні показники дещо знизяться до 11-13 градусів тепла вночі і вдень до 19-22 градусів з позначкою «плюс». Про це нам повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. І на сьогодні це всі новини. Я ж прощаюся із вами, бажаю цікавого вечора п'ятниці і затишних вихідних. Побачимось.